Солда Пасічник Ярослав Володимирович, народився 29 травня 1990 року в селі Кустового Новосанжарського району Полтавської області. Проживав у селі Бошкове Полтавського району. Ярослав навчався в Харківському національному університеті імені Докучаєва за спеціальністю геодезія, картографія, кадастр. Після навчання працював на кафедрі кібернетики в інженерному складі. З початком повномасштабного вторгнення був у місцевій теробороні, займався волонтерством, доставляв гуманітарну допомогу у віддалені прифронтові деокуповані села. 2 січня 2023 року призваний на військову службу за призовом під час мобілізації Харківським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Харківської області на посаду оператор 12-ї десантно-штурмової роти 3-го десантно-штурмового батальйону 87-го окремого аеромобільного батальйону військової частини А-2582. Виконуючи бойове завдання, вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, солдат Пасічник Ярослав загинув 31 серпня 2023 року під час ворожого обстрілу в районі населеного пункту Вербове Вологодського району Запорізької області. У Ярослава залишилися мати, рідні, близькі та друзі. Молодший сержант Різник Сергій Григорович народився 22 грудня 1989 року. Проживав в селі Кожулин Полтавської міської територіальної громади. Призваний 19 квітня 2022 року 8-м відділом Полтавського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на службу по мобілізації до військової частини А-4056 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша на посаду командир 1-го єгерського відділення 1-го єгерського взводу 6-ї єгерської роти 2-го єгерського батальйону. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 7 вересня 2023 року внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям.